Материнська свята доброта, в неї теплі рожеві крила, ніжна усмішка і проста, мрій високих ясні ветрила. Материнська свята доброта до грудей діточок пригортає. Мати справді людина свята, вона дітям усе прощає. Їхні чвари, щоденний гріх, піднімає пташат на крила. Вона любить однаково всіх, небеса б діточкам прихилила. Материнська свята доброта, чим же змірять її вершину? Тож, здається, вона проста, але гріє завжди людину.